Благодійний фонд ОВЕС проводить благодійну акцію «Ворогам кришка». Мета – зібрати якомога більше кришок та окремо пластик на переробку місцевим волонтерам. Зібрані пластикові кришечки та пляшки перероблять на дрони, а на виручені кошти придбають ліки для наших військових. Наш тульчинський фаховий коуч культури долучається до збору. Акцію проводять кабінети історії, природничих дисциплін та фізичного виховання. Весь пластик приносити у двір основного корпусу – вулиця Леонтовича, крило Духовиці. Перемога за нами! Разом до перемоги!